Це село Грабовське Краснопільського району. Воно знаходиться на кордоні з Росією. Зараз, аби перетнути кордон, достатньо просто пред'явити паспорт на пункті пропуску. Та колись відвідини сусідньої держави могли коштувати життя. Історія Ганни Петрівни розпочинається на цьому місці. Тут, у батьківській хаті, дівчинка побачила світ у 1889 році і стала третьою з п'ятьох дітей у сім'ї. Родина була заможна – ставки, поле, пасіка, наділ у лісі та чимало худоби. Таких тоді називали куркулями. Йде час, і дівчинка стає дівчиною на виданні. За дружину її взяв звичайний селянин Андрій, старший за Ганну, на 13 років. Чоловік довго не одружувався, бо аж 10 років відслужив у царській армії. Після весілля дівчина переїхала в хату до чоловіка, ось цю. А останнім подарунком її батька було розкішне придане. Рассказывала очень интересные про свои наряды, какие они у нее были красивые. 33 пары, ну то есть это блузка и кофта, как бы платьев не было на тот момент у нее, вот именно чтобы блузка и кофта, с всяких тканей, там и тонкая шерсть какая-то, еще какие-то, и в общем шали необыкновенной красоты, и свитки какие-то из коричневого, белого там сукна, жупаны, сак, ну я так понимаю, что это как бы зимнее пальто на наше время. У 1917 році до влади приходять більшовики, і життя батьків Ганни кардинально змінюється. Довелося прощатися із землею та худобою, із куркулів перетворюватися на бідних селян. Сини поїхали шукати долі в інших містах, а вже одружені доньки залишилися у селі. Сюди у 32-му році і прийшов голод. Ганні Петрівні, вже дорослій жінці та матері, не годилось носити ошатні плахти та спідниці. Тим паче життя проходило в буднях, а не в святах. Речі, подаровані батьком, так і лежали тут, у скрині. Саме вони і врятували родину в Голодомор. Жінка міняла свій розкішний одяг на їжу. Для цього доводилося долати кордон. За кожну річ Ганна отримувала по дві картоплі чи жменю борошна. И вот за эти страшные годы, вот благодаря, что она имела что менять на продукты, бабушка сказала, вынесла практически все с своего сундука, который вот ей было приданым. Вот единственное, что у нас осталось от бабушки, вот эта вот красивая шаль, она уже вся в дырочках, ей уже буквально, наверное, больше 150 лет, она вся светится. Вот это все, что осталось от ее красивых вещей. Голодомор 33-го року забрав мільйони життів. Дослідники досі не можуть назвати точну кількість загиблих. Жодні гроші, звання чи соціальний статус не мали значення перед обличчям голодної смерті. А отец, вот, который имел вот такое, ну, богатое хозяйство, он в это время, и мама вот моей бабушки, они вот в голод, они как раз умерли. Отец вообще умер на ходу, просто шел, упал и на дороге умер. На долю Ганни випало чимало випробувань, проте старість вона провела в спокої разом із сином, невісткою та онуками. Ганна Петрівна померла у 1990 році, їй було 92. На все життя вона зберегла особливу любов до хлібу. Дарина Павлова, Володимир Спасьонов, АТВ.